Зібрати першокласника до школи – справа не з легких, адже окрім шкільної форми та портфеля, для малечі необхідно закупити чимало канцелярського приладдя, серед якого пенал, ручки та олівці, кольоровий картон та папір, зошити, щоденник та багато іншого. Загалом же такі товари вам обійдуться орієнтовно від 300 до 600-800, залежить, що хто бере. Мають списки і беруть по списку, що вчителі їм прислали. На вайбер. Найперша важлива покупка – шкільний ранець або рюкзак. Його потрібно обирати за особливими критеріями. Повинен мати жорстку ортопедичну спинку, широкі зручні лямки та важити не більше 750 грамів. Ціни на рюкзаки шкільні починаються від 300 гривень і майже до 2000 гривень. Звичайно, що в зв'язку з карантином дуже слабенький наплив народу, ну всі… Ніхто не знає, що чи будемо йти вчитися, чи не будемо йти вчитися. Ну і звичайно, то все на бізнес впливає. Ну і звичайно, впливає на вибір рюкзаків. Жоден учень не обійдеться без шкільного щоденника. Його ціна на ринку в середньому коливається від 10 гривень до 90. Вартість залежить насамперед від якості. Проте немалу роль відіграє обкладинка. Купуючи канцтовари для школи, не забувайте про зошити. Та не хвилюйтеся, якщо купили їх забагато, адже це те, що все одно знадобиться ще й у наступному році. Зошити від 2,50. До 13 гривень. Продавці зазначають, цьогоріч батьків найбільше цікавлять навіть не ціни, а чи піде їхня малеча до школи. Питаю, чи буде 1 вересня, бо чи дистанційне навчання буде, тут не хочуть так багато зошитів брати. Що запитують, чи буде батьки проти дистанційного навчання, то що всі мають на роботу ходити. Ну. Таке запитують, часто питають. Ну, поки кажуть, що буде навчання. Перед тим, так само на окулярах все було менше, ну, менше продавали, ніж минулого року. Асортимент шкільного приладдя різноманітний. Проте, як зазначають продавці, не такий, як колись, адже товару після суворого карантину завозять небагато. Ну, я думаю, десь в два рази менше, ну, це 100%. Отож, підготовка до школи батькам обійдеться в чималу суму. Проте, це не кінець, а лише початок витрат. Адже ми не врахували особистих побажань учнів, вартості шкільної та спортивної форми, а ще необхідних підручників.